Поблизу острівка Чайка працівники об'єднання парків на катамаранах витягують зі ставу водорості. Переважно водорості, тому що вони дуже густі і не тягнуться. А поки що... Всякий мусор. Також очищують водойму поблизу надставної церкви. Сміття та водорості з Тернопільського ставу витягують декілька разів на рік, каже заступник начальника підприємства об'єднання парків Тарас Дячун. Цього разу водойму почали чистити через те, що тернополяни повідомили про бруд і неприємний запах. Це як додатковий захід, включно з більш інтенсивною роботою аераційних фонтанів, які спрямовані на попередження цвітіння і неприємного запаху на набережній. Щоб зменшити цвітіння водоростей на водоймі, до 13 липня цілодобово працюватиме аераційний фонтан, каже начальник міського управління благоустрою та екології Олег Соколовський. На різних товщах води, біля самого правого берега, так, розміщені водозабірники, які качають цю воду, викидають вверх на 3-4 метри, довжина 9 метрів струї, і коли летить, він насищається киснем і воно попадає назад в воду. Тому дана прибережна смуга починає насищатися киснем. Отже, там значно гірше будуть розвиватися синьо-зелені водорослі і не буде так званого цвітіння, або буде значно його менше. Це не вирішить питання 100%, але це суттєво приглушить розвиток цих синьо-зелених водоростів і менше буде токсин в воді. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповів, як впливають ці водорості на екологічний стан водойми. Дають колір, а тому що вони синьо-зелені, тому вони так і називаються. А виділення цих синьо-зелених водоростей – це там приблизно 700 індивідуальних речовин. Вони вбивають зелені водорості, інші рослини і тварини, в тому числі зменшуючи кормову базу для риб, і вбивають риб і так далі, тому подібне. От в зв'язку з чим формується ось така ситуація і по запаху, і по вигляду, і створює загрозу навіть в якихось моментах для здоров'я людей. Алергічні реакції, як мінімум, ту воду ні в якому разі не можна ковтати, якщо купатися. Очистити став від водоростей планують до кінця цього тижня, розповів Тарас Дячун. Це робитимуть на причалах біля мікрорайону «Дружба» та біля парку Тараса Шевченка. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.